Всім привіт, з вами Діо Хокс, хочу вам показати бій на майстра на британській ПТ-шці ФВ-4005. Бій буде цікавий, тому кому сподобається, проставляємо лайки, підписуємось на канал. В мене проходять стріми, майже кожного дня стараюсь стрімити повод Бліц. Кого є бої на майстра, також можете скидати мій Discord, посилання на Discord буде під даним відео. Там є канал реплеїв от Бліц, кидаємо туди ваші файли, також хто відкриває конти або ще якісь теми у вас є. Пошта буде під відео, кидайте туди свої відоси, які будете записувати. Вступаємо в клан українські кочегари, умови вступу будуть під відео, кидайте свої заявки. Мій модератор буде приймати вас в клан, це його клан, я також в цьому клані є, клан активний, забираємо кожної неділі всі 10 КБЗ. Так, до речі, це буде грати якраз мій співкланець з нашого клану. Глянемо, який бій, я ще його не дивився. Я думаю, бій буде цікавий, бій на майстра на британський ПТ ФВ-4005. Погнали до перегляду. Пишіть ваші коменти, як вам бій. Не забувайте. Буде цікаво почитати. Так, що ми бачимо? В них є сотка, в нас також соточка, бачимо, ваза в нас є, в них еміль 9 рівня, йох в них також є дев'ятка, а в нас ще, ну, як би казати, броньована петеха італійська. Так, є засвіт, фош приїхав, замість важкого танка вирішив пограти. Мені, до речі, подобаються французькі ПТ-шки, так. Бачимо, дві точки забрали вже суперники. Треба якось вже активніше діяти, бо вже не починає капати очки. Ой, добре, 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 добре. Зараз погано, зараз щось закатилось в пош. Зараз можна було розібрати так непогано. Дві плюхи дали. Так, наші відібрали точку С. Прямо активне місиво відбувається зараз. Бачимо біля точки Б, там два союзника наших. Багато суперників. Так, мінуснули нашого ОВЗ-113. Заходять уже ззаду. Ззаду бачимо, як Тігр, Еміль. Йох там їде також. А ні, Емілія як тігр заїхали. Так, пробиваємо по Емілю. Гуслю не вийшло збити. Одну плюху видаємо по як тігру. Добре було б зараз забрати. Це забираємо як тігра. Мінус них ще стандарт Б. Не вийшло в суперників так зайти. Прямо сходу думали розібрати. Так. Зрівнюємося, забирають нашу ще ПТ-шку. Так, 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 зараз будемо розбирати Еміля. Це Емілю все, в принципі, відіграв свій бій. Все, забрали Еміля, рахунок 4-2. Залишається фош, прога і йох, дев'ятка. Зараз... Ой, блін, це як завжди неприємно. Добре, що танканули один постріл, блін. Майже, так сказати, в упор ми йому просто не попадаємо. Не зрозумів, куди воно летить. Так, де їхня прога катається? Що по полю там чи що, якось не помітив. Так, на таран. Добре, зараз заберемо цього йоха. Добре, добре, добре все. Ой, 438 альфа, добре. Так, прога лишається. Де вона там? Вона взагалі їхала чи ні? Я не встиг так побачити її. Чи вона на базі стоїть? Зараз подивимося. Якось її не помітив. Дивився за боєм, де актив самий був, а за прогу не глянув.
Вафля йде підсвітити, може підсвіти його. Ну, то точку я взяв, стандарт то я бачив їздив, а... Прога де? ФКшить реально. Прога АФК. Прикиньте. Зараз можна до ось під палом. Нормально. Чудово. Халявний дамаг завжди приємно. Перемога. Ну тут прога суперників, звичайно. Ну сам бій цікавий, взагалі так вийшов. Динамічний. Так, дивимося. 6760 шкоди, заблокований навіть... Заблокована шкода навіть 800. Значено детатник. Підтримка, майстер, основний калібр. 207 тисяч нафармили. Ну і перший по досвіду і по шкоді, звичайно. Так, шкода була, а шкода за вашою допомогою мала. Так. В принципі, все на цьому у мене. Кому сподобався бій, ставимо лайки, підписуємось на канал. Притискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відоси і стріми. І стріми у мене вечором будуть. Кожного дня стрімлю, стараюсь кожного дня стрімити от Блиц. Також вступайте в мій Discord, посилання на Discord буде під даним відео. Там будете кидати свої реплеї, також канали реплей от Блиц. Кидайте свої файли на майстра. Є також пошта буде під відео. На пошту скидайте свої відоси, де ви відкриваєте контейнери. Різні можете дивитись, там скидати свої відоси, я буду передивлятись їх. Для мене це контент, а для вас буде, я думаю, цікаво просто переглянути, що кому випадає. У кого які бої буде, також буде цікаво переглянути. Вступайте також. Подавайте свої заявки в український кочегарий клан. Клан активний, забирає кожного тижня 10 винагород. Мови вступу будуть під даним відео. Кидайте свої заявки, Сергій, лідер цього клану, і мій модератор буде приймати вас. Якщо будете статистик співпадати умовам, співпадати, то буде приймати вас в клан. В принципі, все сказав, що я хотів. Багато, може, говорив. Якось вибачайте. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.